У Харкові вже троє загиблих і 42 поранених. За життя чотирьох харків'ян зараз борються медики. Росіяни вдарили по місту авіабомбами. Зараз люди розбирають завали. Що відбувається у Харкові? Дивіться. Субота, 15-та година дня. Одночасно із сигналом повітряної тривоги в Харкові лунає серія потужних вибухів. Ворог випустив по місту чотири авіабомби. Одна з них влучила в житловий будинок. Повністю зруйнована зовнішня стіна, понівечені квартири щонайменше на двох поверхах. Ліжка засипані склом та шматками бетону, меблі просто звисають над проваллям. Підрозділи ДСНС ліквідують наслідки. Тут ми бачимо часткове руйнування двох поверхів, саме де знаходилися житлові приміщення, тому можливо під завалами будучи люди. Під'їзду фактично нема. Під ним на перехресті згорілі автівки. Зупинка громадського транспорту перетворилася на руїни. Став на світофорі. Я сам не зрозумів, що це було. Щось мені по голові ударило, бачите, на капот. І повилітало все. Крики і те саме, і люди біжать. Тут дівчинку одну винесли, два хлопця з магазину. Поряд із місцем влучання – центральний автовокзал. Тому кількість постраждалих зростає щохвилини. В цьому місці жодного фактично підприємства, яке б встановило цінність у військовому сенсі, немає. Є центральний автовокзал, який дуже насичений людьми, дуже таке живе фактично перехрестя. І тут ми фактично можемо спостерігати понівечені автомобілі, які просто зупинилися на червоний сигнал світлофору. Всього було по місту 4 етапи. Інші етапи були влучання в інші район міста Харкова. Це виробниче підприємство. Там на заводі загинув охоронець. Поранені четверо людей. Ще один загиблий – це чоловік, який на момент влучання був поряд з житловим будинком. І жінка – пасажирка тролейбуса, яка виходила на зупинці. На місцях влучання працюють рятувальники з кінологами. Пошуки ускладнюються через аварійний обвал конструкції. Із Харкова Євгенія Кривець, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Співчуття родинам загиблих і поранених вже висловив президент. Лише від початку червня росіяни скинули на Україну понад 2400 керованих авіабомб і близько 700 з них на Харківщину. Зеленський наголошує, аби зберегти життя українців, нам потрібно посилювати систему протиповітряної оборони. Україна потребує необхідних сил і засобів, щоб знищувати носії цих бомб, зокрема російську бойову авіацію, там, де вона є. Потрібен цей крок. Я вдячний усім партнерам, вдячний Америці за сильні рішення, яке допомогло нам стабілізувати ситуацію в прикордоні Харківщини. Ми отримали змогу знищувати російські ракетні пускові установки поблизу кордону і скупчення російських окупантів. Такі рішення потрібно продовжувати. Масовано росіяни били по Україні і вночі. Купу залізяча запустили по нашій енергетиці. Цього разу влучили по електростанціях Львівщини і Запоріжжя. І російські ракети долетіли до Волині. Там є пошкодження будинку. Але найбільше постраждало місто у глибокому тилу, досі тихий Івано-Франківськ. Хоча там без постраждалих, але російські ракети частково знищили кілька корпусів університету нафти і газу і сильно пошкодили житловий квартал. Таких руйнувань Івано-Франківськ досі не знав. Як місто долає наслідки атаки, Наталя Фармус розкаже. Потрощений ліцей, дитячий садок, бібліотека і 14 будинків. Найбільше понівечений Національний технічний університет нафти і газу. Утворилася вирва з подальшою пожежею. Наслідок удару зруйновано один з корпусів, частина одного з корпусів навчальних, також пошкоджено інші навчальні корпуси. І все це в місті, яке розташоване в глибокому тилу. Пан Тарас живе через дорогу від університету. В момент обстрілу, каже, спав, як раптом. Десь в половині п'ятої ранку відчув страшний гул. Вибило в мене вікно в квартирі. Карніз впав, повністю вікна побиті.
двері з завіс зійшли. Перелякався дуже сильно. Таке відчуття було, що не знаю, ну кінець прийшов, напевно. Віконну раму вибуховою хвилею винесло в кімнату. Вона впала просто біля ліжка. Повністю оця рама була вибита, і скло все було на ліжку, ніби отут. А ви спали в цій кімнаті? Так, так. Я спав тут, і якраз все ці скло пішло якраз на мене. Так воно було, типу вирвало все. Це вже просто я поприбирав. Оце отак воно все було розбито, ніби. Ну так. А пана Василя під час обстрілу вдома не було. Про все дізнався вже вранці з новин. Одразу побіг оглядати свою квартиру. Два постріли почув такі потужні. І тут хлопок такий, що двері такого теж. Заклеєні спеціальною плівкою вікна теж повибивало. І то вікна були заклеєні скотчем, так конкретно. Карніз вирвало, вікна всі вибиті, вирвані от. Прямо з цим так само вирвано. У дверях замок вирвало. Порвало на куски. Замок був, квартира, ця кімната була закрита. Шкло вилетіло. Від ранку комунальники працюють у розбитому районі. Зрібають скло та уламки, допомагають людям закрити вікна. Ну, несподівано, але як є. Я коли приїхав, побачив, у Франківську до цього не було таких випадків прямо на території самого міста. А зараз, звісно, я шокований. Шокована і пані Оксана. Вона переїхала до, здавалося, спокійного Івано-Франківська з Харкова. Під час нічного обстрілу була вдома із маленьким сином. Відразу підхопилася з малим і почули вибухи. Ми в коридори там вже сиділи. Ну, мені це не вперше, ми з Харкова, тому ми вибухи вже чули. Минулий рік ми жили у Львові і то ж саме було також 300 метрів від нашого дому. Таке ж саме влучання тим же самою ракетою. Тому це просто такі страшні флешбеки. Жителям, чиї оселі постраждали, обіцяє допомогти міська влада. Кожне помешкання, кожна людина зможе отримати компенсацію від міста. Ну і паралельно буде подавати документи на державну програму «Є-відновлення». Також зараз, до кінця дня, наші аварійні бригади, комунальників прибирають, аварійні бригади зроблять ті необхідні роботи, щоб забити вікна плівкою, де треба ДСП забити, поправити дах, підремонтувати. Ми чекаємо відповідно документів від Івано-Франківської міської ради про пошкодження, які відбулися. Відповідно збираємо документи і готуємо матеріали, що виділити з резервного фонду кошти. Допомогти обіцяють і донори. Надішлють 20 тонн будівельних матеріалів. Подати запити на компенсації постраждалі зможуть уже в понеділок у міському відділенні ЦНАПу. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Загалом цієї ночі на Україну летіло 16 російських ракет, 12 наша ППО збила. Шахеди знищили усі 13. Крилаті ракети московити запускали із стратегічної авіації. З акваторії Чорного моря на нас летіли калібри, а з Криму – іскандери. Ну а ворожі дрони злітали із тимчасово окупованої Балаклави і російського Приморсько-Ахтарська.